Так, ви зробите, ми сьогодні буде супер, мега, крутий номер. У мене сьогодні аж 4 групи, 8 дівчат, 15 людей розвідували на сцені. Ідете просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своє тіло малюй, тіло малюй, тіло малюй. Ідете просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своє тіло малюй, тіло малюй, тіло малюй. Ідете просто так, так, так. Ідете просто танць. Ідете просто весна на дворі, сьогодні великий весняний концерт. Я бачила фото, яка там краса, яка там вода, вода голуба. Який там пісок, який там пейзаж, я хочу там фотку, сторіс бона. Я стою так, прокидаюся, а він раз, два, три, чотири. У мене просто очі інколи на лоб різуть. Де мені обереться стільки сил, собі. І ти приходиш і кажеш мені, ми вилітаємо за декілька днів, але спершу в нас ще бетівка. А як же так, де моя путівка? Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви. І тепер гостя Володимира Пришина!